Прочани сьогодні вдягають білий святковий одяг, багато моляться та дотримуються шабату, розповідає вірянин із Ізраїлю Ареховод. Сьогодні такий день, що нікуди не можна ходити, крім синагоги. В думках тільки сім'я і Бог. Розмовляти не можна, тільки молитися. Джеремі із Франції. В Україну, говорить, попри війну їхати не боявся, бо питання безпеки здебільшого перекладає на Всевишнього. Я не боюся перебувати тут. Я знаю, що небезпечно бути на сході країни, та тільки не тут. І я впевнений, що Бог захищає нас, тим більше в цей день. Протягом останнього місяця прочани з'їжджалися до Умані, аби відзначити тут одне зі своїх найголовніших свят – Рош Гашана. В єврейському кварталі, як і в усій Умані, запроваджена комендантська година. Тут діє заборона на продаж алкоголю, а також потрапити в район паломництва можливо тільки за перепустками. Їх перевіряють на контрольно-пропускних пунктах. Жителька Умані Міріам Тубуль працює на мацо-пекарні. Має родичів в Ізраїлі і вважає будь-які перевірки як уманчан, так і хасидів необхідним заходом безпеки. Безпечності людей, які живуть тут, безпечності людей, які сюди приїжджають. Кстати, поліція, яка тут нас охороняє, вона дуже лояльна. Ніяких каких-то переборів по відношенню к куманчанам і по відношенню хасидам лично я не бачила. Студентка Анастасія Григоренко працює на кухні, розташованій у районі паломництва. В цьому году, правда, дуже суворо, сторонніх людей не пропускають, тільки пропускають, які тут люди працюють. Протягом останньої доби правоохоронці фіксували дрібні правопорушення, розповідає речниця Нацполіції в області Зоя Вовк. Втім, каже, напередодні відбувся конфлікт між групою хасидів та уманців. Стався конфлікт між місцевими мешканцями і паломниками, під час якого хасид вдарив жінку номером від автомобіля по голові, вона отримала легкі тілесні ушкодження. В подальшому жінка написала зустрічну заяву і претензій абсолютно ні до кого немає. У цілях безпеки жінкам під час святкування Рош Гашана краще не перебувати в районі паломництва, говорить представниця Міжнародного благодійного фонду Ірина Рибницька. Чоловіки зазвичай проводять Рош Гашана в Умані разом з дітьми. Тому дійсно вони дуже, можливо, подекуди мають дуже чутливо ставитись до того, що їм доводиться бачити жінок в цей час. Допомагають комунікувати хасидам із місцевими жителями волонтери благодійної організації «Маген», розповідає її керівник Олександр Хмара. Починаючи від блокпостів, від заїзду в город, супровід, вирішення питань, допомога питанню з силовими структурами, тобто ми співпрацюємо з усіма. Зі слів пана Олександра, надвечір хасиди позбудуться гріхів, викинувши їх до ставка, та сядуть за святковий стіл, але перед цим обов'язково молитимуться за мир в Ізраїлі та Україні. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.